Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю слухачів ЮА «Українське радіо Кропивницький» та глядачів телеканалу ЮА «Кропивницький». В ефірі програма «Радіо День», в студії працює Кирило Поліщук. На Кіровоградщині триває прийом робіт на літературний конкурс імені Валерія Гончаренка на кращі твори серед молодих літераторів. Детальніше про умови цього конкурсу ми будемо говорити сьогодні у «Радіо Дні» із Василем Бондарем, головою обласної організації Національної спілки письменників України, головою журі конкурсу імені Валерія Гончаренка. Вітаю вас у нашій студії. Добрий день. Почнемо ми говорити з історії цього конкурсу і далі вже перейдемо до цьогорічного набору творів на цей конкурс. Коли був заснований цей конкурс імені Валерія Гончаренка? Ну, зараз 2020 рік, а заснований був з початком цього тисячоліття. Ну, так сталося, що Валерій Гончаренко помер, закінчилося тисячоліття і відійшов один із кращих поетів нашої землі, центральноукраїнської, Валерій Гончаренко. І тоді видавництво «Мавік», воно таке було одне із провідних видавництв в нашому краї, запропонували хлопці самі, давайте ми проведемо, будемо проводити. Валерій Гончаренко працював з молоддю, був керівником літературної студії «Сівач» і так далі. І, ну, назвемо цей конкурс його іменем. І тоді, от, з 2001 фактично року, ми заснували цей конкурс. Зразу він проводився майже кожного року, а за цих 20 років ми провели, це вже буде 10-й. Тобто це буде ювілейний 10-й конкурс. В середньому так раз на 2 роки, хоча була перерва, коли саме видавництво «Мавік» не могло вже фінансово, воно вже завершувало свою діяльність, не могло проводити, і ми тоді шукали десь, хто б міг би допомогти, і вийшли на владу. Влада, тоді починаючи там управління, які опікувалися письменниками, і освіта, зокрема, бо, ну, в основному ж конкурс проводиться для учнів, для школярів, для студентів. От це освіта, управління молоді, так, це ж в різні часи різні були структури влади. То було те управління, то воно зникло, то інше. Ну, а шукали, пристосовувались до того, і от уже ці останні роки, ми десь через 2, через 3 роки, і воно, знаєте, як виходить так, що, ну, якщо кожного року проводити, то повторюється. Надсилають одні ті ж самі майже автори, так, і десь. А за 2-3 роки набирається більше трошки таких, які дебютують, які, ну, у нас немає обмежень таких, щоб не можна двічі там, скажімо, брати. Можна скільки завгодно, бо до 30 років літератори, яким до 30 років, вони можуть брати участь у конкурсі. Ну, умов таких, які умови, то українською мовою. Да, потім проза і поезія окремо. Дві номінації. Дві номінації, так. Обов'язково, щоб це була причетність до нашого краю, щоб або проживав, або якщо зараз навчається десь, скажімо, але народився тут і мав стосунок до цієї землі. Якщо говорити про Валерія Гончаренка, то він народився на Луганщині, але він має причетність до нашого краю, тому що він тут жив і працював. Творив, і першу книгу тут видав студентам. Тобто неважливо, чи ви народилися в місті чи ні, головне, щоб ви були до нього причетні, або якщо ви тут народилися, але зараз виїхали десь, проживаєте в іншому місті, ви сказали, до 30 років можна брати участь неодноразово, але до першої виданої книжки. До першої книжки. Та якщо вже книга є, ну, хоча в нас були і помилки такі несвідомі. От, скажімо, одна із учасниць, яка брала участь, вона прислала рукопис,
А про неї, про першу її книжку, ми не знали, аж поки не вручили їй на площі тут диплом і премію, там все, і пообіцяли, що книжка буде видана до кінця наступного року, а вона виймає книжку, показує свою першу книжку, яку вона видала рік тому, там в іншому видавництві, за межами нашої області. Ну, що було робити? Ми ж не могли міняти. Так же, так. Тобто такої інформації не було просто так, про те, що так. Вона... Якщо говорити взагалі про лауреат, про переможців конкурсу Валерія Гончаренка за ось ці роки, то про кого з них можемо говорити, хто з них видав свої перші книжки, завдячуючи конкурсу, а хто потім почав взагалі видавати книги, а хто, можливо, перестав, ну, принаймні в інформаційному такому полі, як письменник з'являтися. Тут можемо згадати минулорічних переможців. Так, звичайно, можемо згадати. І ми це з гордістю робимо і пишаємось тим, що конкурс таки дав крила чимало молодим поетам, прозаїкам, які вже, ну, про себе заявили в літературі і залишилися в літературі. Це однозначно. Скажімо, з першого конкурсу 2001 року Тетяна Андрушко, Малависька, член спілки письменників, сьогодні вона має кілька книг. І, зокрема, перша книжка стала її, ну, як... перепусткою і у спілку письменників, і завдяки саме цьому конкурсу вона була видана її книга. Тоді ж став переможцем це у поезії, а у прозі Юрій Обжилян. На жаль, його вже немає, він покійний. Автор і кількох кіносценаріїв про славетних українських музик 18 століття. І роман він написав, і все. А тоді він просто оповіданнями дебютував, першими оповіданнями повість дав. Ну, так, ще й, я так скажу, що Юрію Обжиляну наче крила дали ми і цим конкурсом тим, що він якось зневірився. Закінчив літературний інститут Горького у Москві. А потім раптом почав роздавати, розсилати твори у видавництві і ніде не всюди відмови. І він якось навіть десь на рік, на два вже навіть так песимістично до цього почав ставитися. А буду я за. А він сам за фахом вчитель математики, фізики. Такі от, ну от, а література його захоплювала. І ми його твір, там я пам'ятаю, що це знайшли в шухляді, десь, по-моєму, він ще раніше присилав. Запропонували йому, давайте прийшліть щось нове, щоб зараз він прислав і став переможцем. Це була перша його книжка і фактично за життя навіть єдина книжка. Потім вже по смерті ми видали його книгу, кілька повістей і роман його і таке інше. Він понаписував, але неймовірно скромний був чоловік, що за життя і другої книжки так і не видав. Оце була єдина. Але це добрий прозаїк такий із такою, ну, поставленою голосом і своїм почерком. Так. Конкурс дав можливість таки опублікувати книгу, що до того не було такої можливості. Звичайно, так. Книга «Побратими» його називалась. Це таке було оповідання про Запорозьку Січ. От, ну. Така, от дипломантами стала в той же рік Ірина Кримська. Вона ми не видаємо дипломантам, бо там є, ну, переможці є, так, у кожній жанрі. По одній книга прози і книга поезії. Але стала дипломантом, але теж так само от Олег Бондар, Світлана Шмуратова. Всі вони стали авторами книги. І з того першого призову Максим Усков. Кіровоград-поет. Ми про нього забули зовсім, бо він більше не обзивався. От взяв участь у конкурсі, став дипломантом тільки, книжка не вийшла, а потім братом знаємо зовсім недавно. Він загинув на фронті. Там зараз буквально минулого року його батьки звернулися до спілки письменників, хочуть видати книжку йому синові. Ну, вже по смерті. А він на Донбасі, на Донбас пішов воювати, захищати землю нашу. Ну, от така доля, бачите, як ці всі речі, як воно все непросто. Ну, і потім можу ще називати там інших, скажімо, Інна Немирована.
це теж член спілки письменників, потім вона вступила на факультет журналістики за нашими рекомендаціями. Точніше, якщо сказати, в нас зараз є цей факультет на філології, де готують літераторів, письменницькі такі, да, от, відділення. І вона одна була із першого випуску студентка. Зараз живе у Вільшинці. Минулого року теж видала роман «Неспокій», який отримав грант президентський і вийшла книжка. Ну, а вона авторка кількох книжок. Можна говорити про Інну Рижик, книжурню, яка стала членом спілки письменників. Ну і останні, скажімо, теж такі пам'ятні. Катерина Нікітченко, знову українки, поетеса. Ви були дипломантом якраз того року. Там, здається, була в мене друга премія. Так. Там було з місцями. Останній рік, коли була проведена? Це тобто зараз ми 2017. У 2017 була остання проведена конкурс. Так, ми видали теж дві книги. Катерина Сокол, студентка вже на останньому курсі, по-моєму, технічного нашого університету. От як, бачите, як так складається. Технічні пишуть вірші на технічних факультетах. Зараз вона тут в нас працює, у нашому місці. І прозаїк Вадим Овчаров. Вадим Овчаров, фентезі, це сучасна, так, така популярний жанр. Але він теж пішов так семимильними кроками. Потім наступного року він став переможцем всеукраїнського конкурсу фентезі у Івано-Франківської. Отримав там грошову премію добру. І війшов у той фоліант такий товстелезний, який вони «Брама» він називається, той конкурс. Так. Ну, про це писали, була та презентація, приїжджали наших по-моєму, троє потрапили так, з нашого міста. І говорили про як фентезійний якийсь центр от нашої України тут у Кропивницькому. От він теж став, видана була його книжка. І разом, бо там поділили перше, друге місце Анастасія Капустіна, школярка, молодесенька така, але з таким цікавим своїм стилістикою своєю. От теж книжка ця вийшла у нас. Окрім того, ми можемо говорити ще, окрім того, що виходили книги самих переможців, також була і антологія 3+1, яка також вийшла, здається, у 13-му або у 12-му році, яка вийшла також із лауреатів. Так, лауреатів, звичайно. Ну, бо вони спочатку в антології дебютували, а потім кожен окремо почав видавати свої книги. І, та ми відстежуємо, ми за ними стежимо, спілкуємося, тримаємо зв'язок із нашими лауреатами. Тому що ви розповіли, можна зробити висновок, що конкурс Валерія Гончаренка, він дає можливість опублікувати і як свою першу книгу, і так дебютувати в антології, і так само потім входити в літературу і брати вже, і публікувати вже далі свої книги. Ну, з останнього десятиріччя я скажу, що це ж ми, і конкурс стає просто, пробою, да, сил, але бере участь, скажімо, там у конкурсі півсотні чоловік, там молодих. А ми відбираємо кращі, і з тих кращих десь 15-20 осіб, які кличемо на нараду молодих літераторів. Пізніше про неї теж поговоримо. Так. Зараз перейдемо вже до самого цьогорічного конкурсу. І як нарада, це буде, будемо говорити про те, що як уже результати конкурсу. Отже, доколи молоді літератори області можуть надсилати свої твори, і яким чином це зробити? Чи це пошта, чи це електронна пошта? До 1 вересня. Так, визначено, що можуть надсилати, і ми вже давали оголошення у газети, скажімо, «Народне слово», «Наше місто», потім «Нова газета». Також в інтернет-виданнях була інформація. На сайтах, так, на кількох, зокрема. Там і повідомляємо про це. І хочу, от я дякую теж і радіо, що ви запросили на передачу, аби нагадати, бо раніше ми покладалися теж якоюсь мірою і на
управлінські кадри, де по управлінні освіти розсилали по школах ці такі інформації. А цього разу воно просто йде трансформація влади і досі. Там управління освіти, управління культури, управління молоді. Ми не знаємо, на кого послатися, хоча кошти з минулого року у бюджет закладені на проведення оцієї наради і конкурсу. Тому ще поки що ніхто із не визначено, хто буде курувати цей конкурс разом із спілкою письменників з обласної організації. Тобто, хто буде співорганізатором? Ми дуже просимо, щоб аби ця інформація максимально поширювалася тобто, цього року, молодим поетам. Так. Цього року ви вирішили зробити акцент на такому на інформації більш відкриті. Відкриті, тобто, так. Щоб, в засобах масової інформації. Засобах масової інформації до 1 вересня до можна вересня. Надсилати. Яким і хай чином? Надсилають, там у положенні теж зазначено так, на паперових носіях. Це на адресу, на конкретну, це дуже легко запам'ятати. Будинок РАД, де є поштове відділення, 22-е. Будинок Кропивницький, будинок РАД, поштове відділення 22, спілка письменників на конкурс Валерія Гончаренка. І на мою на адресу електронну вона так, ну, зазначає ми там, бо я думаю, що на слуху нас приймається не дуже так. Ну, добре, так. Тобі, кому треба, знайдуть так, ще так. Це положення про конкурс і прочитають. І можна, але... це дуже важливо прочитати, насправді, положення, щоб зрозуміти, що так. Саме вимагається, а не тільки куди надсилати. Так. Прошу. Ну, а вимагається від конкурсантів до 50 віршів поезії, до півсотні. І якщо проза, то до 100 сторінок друкованих, ну, таким шкеглем, яким там 14. Так. І... Ну, стандартні. Стандартно, так, майже скрізь, де вимагається ось в таких, майже усіх тематика конкурсах. Тематика не обмежується, тематика на тематику, так, що, хто, але, звичайно, українською мовою. Українською мовою. До 1 вересня можна надіслати, коли будуть результати? Результати ми, я думаю, що журі працюватиме 2 тижні, читатиме все, що надіслано, і визначатиме переможця. Це буде за 1-2 тижні вересня місяця, а потім ми оголосимо результати обов'язково в пресі, а найкращі твори, авторів найкращих творів ми покличемо теж на нараду, яку проведемо цього року. 24 вересня відбудеться нарада, і на нараді будуть вже оголошені переможці. І вручені дипломи, і будуть знати, що переможці двоє із прози, із поезії, знатимуть, що до кінця року будуть мати книжку. Ось така винагорода. Можна, якщо ви навіть не перемогли, ви можете приїхати, вас запросять найкращі твори, найкращих авторів найкращих творів, отак точніше сказати, запросять на нараду, де ви зможете поспілкуватися, відвідати майстер-класи, наскільки я пам'ятаю, тому що теж був учасником наради, було обговорення творів. На цей рік щось заплановано, можливо, когось плануєте запросити? Ну, це рік ще й так воно випало, бачите, з цим коронавірусом, да, із пандемією. Ми, як правило, проводили це завжди у квітні місяці, до дня народження Валерія Гончаренка, 23 квітня це було. Так. А цього року все ізсунулося, і ми вклинюємось, так би мовити, в програму, в рамках програми вересневих самоцвітів, які будуть 50-й раз проводитися в нас в області, і це все українське таке мистецьке, театрально-мистецьке свято, і літературний наш теж конкурс, нарада. Тому буде, я думаю, багато буде різних гостей, принаймні я знаю, що ми, спілка письменників, запрошуємо поетесу, уродженця нашого краю, 75 років вона відзначатиме, поетеса, яка об'їздила весь світ, видавала книги японською, німецькою, французькою, китайською. Це Людмила Скирда. Людмила Михайлівна Скирда.
узгоджуємо зараз її приїзд. Буде брати участь Віктор Терен, який став цього року лауреатом премії імені Євгена Маланюка. Теж з Павлиша родом, наш земляк. Зараз живе він у Києві, автор багатьох книг, поезії, прози. Багаторічний депутат Верховної Ради України, там щось 4 чи 5 скликань. Такий комунікабельний чоловік, він виявив давно ще тоді, коли говорили десь при врученні, то він сказав, я приїду до молодих, поспілкуватися з ними, поговорити. Ну і я думаю, що інші будуть, я не зараз не знаю, бо це ще ж буде поки що є час до цього, тобто ще можна це згодити. Ну і наші письменники теж, у нас зараз письменницька організація, 30 осіб, тільки однієї національної спілки письменників, а є письменники, які поза спілкою, самі по собі цікаві, ми теж запрошуємо всіх до молодих на зустріч. Як ви, як член журі, плануєте оцінювати? Як ви взагалі вже не перший раз ви член журі конкурсу імені Валерія Гончаренка? Як ви оцінюєте твори? Тобто зараз я хочу підвести до того, щоб ви дали якісь поради, як правильно оформити рукопис, якісь такі поради, щоб мати успіх у цьому конкурсі. Тобто ваші критерії. Ну, я думаю, що чисто формальні там зовнішні поради. Якщо не говорити про формальні, що правильно, це дуже важливо, що прочитайте і правильно оформте так, як вимагають, тому що не дарма це винесло. Ну, я думаю, може це трохи якось, аж не серйозно вчити, хто що як, бо і в поезії, і в прозі кожен, хто починає писати, він пише так, як йому серце наказує. І одні з розділовими знаки, другі без розділових, одні пишуть все з маленької літери, інші навіть там не строфіки не дотримуються. Ну, скажімо, я сам по собі консерватор. Я люблю все-таки форму, щоб вона форма була, не безформне таке, да, якесь тіло. Так само і в прозі. Але найважливіше, що для мене, щоб це було читабельно і грамотно зроблено. Бо якщо тобі трапляється якийсь твір, і ти там бачиш якісь елементарні такі помилки граматичні, то перше враження зразу відходить. Хоча, якщо тебе воно захопить, якщо тебе воно схвилює, то ми і на це закриваємо очі. Uh-huh. Дуже важливо, аби там була сіль, аби там було те, що література повинна нести, те, що вона повинна хвилювати, або задуматись людину, або розсмішити її, або, всі ці речі, які чим живе і за що ми літературу любимо. Чи не думали ви, зважаючи на те, що Валерій Гончаренко також писав п'єси, започаткувати ще третю номінацію п'єси, можливо, в нашій області є молоді драматурги, які хотіли би показати свої твори, хотіли би, щоб їх оцінили і, можливо, налагодити співпрацю. У нас є театр в місті, не один театр, не лише театр Кропивницького, у нас є і театр сатири, і театр студентський резонанс. Можна було якимось чином зробити з ними співпрацю, щоб ось винагородою була не публікація книги, а, наприклад, постановка п'єс. Зрозуміло, що драматургів не так багато, проте, можливо, вони такі є. Ну, це хороша ідея і думка хороша. Я думаю, що коли ми теж і премії засновували взагалі в області, то ми зважали на це, і там є через кому згадуються і п'єси, там чи переклади, і інші жанри літератури. Але виходячи з того, з досвіду, що в молодості, як правило, дуже мало драматургії. До драматургії доростає. Це, мабуть, найскладніший жанр із усіх. Там проза, поезія, так, навіть публіцистика. Ну, публіцистика теж це вже зріле осмислення життя. А у драматургії так складно. І через те може через те. Хоча треба в нас дуже драматургічна область, як ніяка, мабуть. Принаймні, таку можливість можна дати, Україні, щоб так, взяли звичайно. Участь. От ми в Вежі, скажімо, журнал видається вже роками, 41-й зараз номер готується до друку. І там жодного немає випуску, в якому не була драматургія. Uh-huh. Так ми собі задумали, що от наш, ми маємо і Винниченка, і Карпенка-Карго, і Кропивницького, і Яновського, і Микитенка. Ну, огром драматургів у нас, які написали класні
класичні п'єси. Тому я думаю, що може це і треба буде так. Можливо, на майбутнє. Подумати, так, звичайно. Отже, сьогодні в ефірі Радіо Дня ми говорили про те, що до 1 вересня триває прийом робіт на літературний конкурс імені Валерія Гончаренка на кращі твори серед молодих літераторів. Можна надсилати в номінації «Проза та поезія». В прозі це до 100 сторінок, в поезії це до 50 вірш. До 50 віршів. Детальніше про умови конкурсу ви можете дізнатися в Національній спілці, в обласній організації Національної спілки письменників України, дізнатися всі умови, почитати положення. Ми говорили сьогодні про це із Василем Бондарем, головою обласної організації Національної спілки письменників України, головою журі конкурсу імені Валерія Гончаренка. Дякую, що завітали до нашої студії. В ефірі була програма «Радіо День», в студії працював Кирило Поліщук. На все добре. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».